Пані Ніно, вітаем вас. Селям алейкум. Доброго вечера. Доброго вечера. Как вы думаете, санкции, которые были объявлены нашими западными партнерами против России из-за ее действий, они эффективны? Они ударят по России? Они остановят Путина от дальнейшей агрессии? Какова ваша оценка? Ви знаєте, мені здається, ми зараз щохвилини маємо нову інформацію від того, як складається ситуація зараз в Донецькій, Луганській області і в тому числі по лінії розмежування. Тому ситуація настільки напружена і, очевидно, небезпечна, що ми маємо з вами також реагувати вже кожної хвилини по-новому, тому що санкції були запропоновані нашими країнами-партнерами по тому стану, який був на вчора на вечір. А сьогодні ми знаємо, що ситуація ще погіршується, і тому новий пакет санкцій, який буде оголошений як Сполученими Штатами Америки, так і європейськими країнами, і Великою Британією, вони нам будуть допомагати у вирішенні, я думаю, все ж таки дипломатичним шляхом ряду питань. Але чи в кінці кінців вони зупинять наміри пана Путіна? Очевидно, ні. Абсолютно після його заяв ситуація виглядає такою, що потребуватиме якогось нестандартного розв'язання. І тому ми маємо зараз можливість ще, можливо, дні, часи накопичувати можливості нашої армії і бути готовим до любого розвитку ситуації. А какой сценарий, на ваш взгляд, сейчас наиболее вероятный? Чего ждать в ближайшие 48 часов? Пентагон заявила о том, что Россия уже на 80% подготовила свои вооруженные силы для возможного вторжения в Украину. И более того, действительно сейчас с каждой минутой появляются новости относительно того, что происходит на Донбассе, и Россия, оккупационные силы российские продолжают обстреливать украинские позиции градами. Пушилин потребовал, чтобы вооруженные силы Украины добровольно покинули территорию ДНР, в кавычках, и вывезли свое вооружение. А мы знаем, что они, собственно, претендуют на подконтрольные Украине сегодня территории Донецкой и Луганской областей. Какое развитие событий вы видите? Что сейчас будет? Розумієте, я насправді не хотіла би давати ту інформацію і той великий потік інформації, якою ми володіємо, але абсолютно очевидно, що на підконтрольній території Луганської, Донецької області сьогодні можуть бути події, які ми десь розуміємо, але очікуємо, але не хотілося б до кінця в це вірити, і все йде до того. Тому сьогодні ніч і заяви, які можуть пролунати від наших партнерів, і продовження санкцій будуть мати для нас дуже велике значення. І от дивіться, мені здається, що залишився той пакет, який найбільше може вдарити по економіці Російської Федерації. Це і відключення від SWIFT як система, яка забезпечує життєдіяльність і міжнародні відносини Російської Федерації, що є, очевидно, для них дуже важливим. Але от маніакальне бажання Путіна йти на Україну, не визнаючи її навіть як державу, дуже багато чого значить. І чим це все закінчиться? Навіть чи такі величезні втрати Росії, які вона може отримати найближчими часами, відразу після того, як наступає такий великий пакет санкцій. Чи він відчує, чи він зреагує на них — велике питання. Тому сподівання на санкції залишаються як велику допомогу в тому, щоб зупинити або хоча б призупинити дії Путіна. Але я до кінця не вірю, що вони допоможуть нам ситуацию вирішити дипломатичним шляхом. А как вы думаете, вот после признания России так называемых ДНР и ЛНР мы видим, как нивелировались
Минские соглашения. Фактически их уже нет. Ну, понятно, что Путин, в принципе, де-факто уже давно вышел из Минских соглашений, когда раздавал российские паспорта гражданам Украины на оккупированной территории. Но, тем не менее, сейчас, после того, что они признали ДНР, ЛНР, уже Минских соглашений, можно сказать, нет, как, впрочем, и трехсторонней контактной группы, как, впрочем, и нормандского формата. Энтони Блинкен отказался встречаться с Лавровым, что означает, что в ближайшее время саммита Путина-Байдена также не будет, ведь они должны были договариваться о возможной встрече двух лидеров. В таком случае, правильно я понимаю, что практически все возможности урегулировать эту накаленную обстановку в дипломатической плоскости, уже эти возможности исчерпаны? Насамперед, треба точно розуміти, що Мінські угоди зіграли свою роль, якби тактичну роль, і ми ще їх оцінимо в майбутньому як величезний правильний крок, який зробила Україна, підписавши Мінські угоди в 2014-2015 роках. І насправді, як би там не коментували зараз політики, які абсолютно були далекі від врегулювання ситуації в ті страшні роки, мені здається, що ми мали достатній період для того, щоб бути готовим зараз до такої відсічу, який має дати Україна Путіну. І ви ж зрозумієте, уже зараз абсолютно точно нам зрозуміло, що Путін ніколи не бажав і не бачив необхідності виконувати Мінські угоди. Да. Але ми виграли саме в тому, що мали цей час на становлення армії і на те, що зібрали навколо себе таку велику підтримку всіх країн. Але що зараз треба робити? Зараз має бути дипломатичним шляхом вирішено інший формат домовленостей, переговорів, якийсь взагалі глобально світовий документ, який не дасть здійснитися, не дасть розпочати Третью світову війну. Ну вот, кстати, интересно, какой это может быть документ? Разве какой-то документ может нам сегодня дать гарантии на то, что Путин не пойдет дальше, не попытается оккупировать украинские территории? Потому что вы знаете лучше, чем я, что Будапештский меморандум, да, даже о котором мы с вами говорим, который был подписан в 1994 году, полностью нивелирован, он не работает. Украина все свое ядерное оружие обменяла на бумажку. Дивіться, от всьому свій час. Тільки зараз, в 2022 році, ми переконалися, хоча починаючи з 2014 року 4 рази звертався Верховний головнокомандуючий на той час Петро Порошенко щодо Будапештського договору і зустрічі членів-підписантів для того, щоб врегулювати питання. Але тільки сьогодні ми розуміємо, що тих пунктів викладеного тексту недостатньо для того, щоб можна було діяти в межах любих домовленостей. Тільки зараз весь світ отримав урок, що кожен договір, кожен документ, якщо ми його вважаємо документом, він має бути повним і всебічно розглянутим на всі випадки, що може статися. Тому що не передбачити в 94-му році, а що буде, якщо наш сусід буде забирати в нас території, і не виписати ці чітко пункти в Будапештському договорі, це означає, що ми були на той час, знаєте, знаходилися як діти в розслабленому стані і вірили в щось таке, знаєте, те, що не збулося насправді. Те, що ми на сьогодні ми побачили, так точно, як і щодо Мінських угод. Треба розуміти в чіткості формулювань, в чіткості викладених положень для того, щоб вони насправді захищали кожну із сторін, які є підписантами, і так точно ж приводили до відповідальності порушників, підписантів любих таких угод, які укладаються між країнами світу. Тому цей досвід, він має нам допомогти. Це по-перше. По-друге, якщо насправді економічні санкції, особливо припинення зовнішньоекономічної діяльності Російської Федерації, качнуть економіку Росії настільки відчутно, що вони будуть самі виступати ініціаторами майбутніх домовленостей, наша країна має бути вже готова
і наш дипломатичний корпус має вже мати декілька варіантів пропозицій. І якщо ці варіанти пропозицій досі не виписані, то це ганьба нам. Тому що ми, як ніхто, постраждавша сторона в цій всій ситуації, маємо бути готові. Ми маємо зараз бути першими тими, хто запропонує той документ, який вже підготовлений і вичитаний 10 разів. Пані Нина, в таком случае, наверняка ведь в Кремле, когда принимали решение о признании прокси-режимов, понимали, что это повлечет за собой санкции, что, в принципе, и произошло незамедлительно. Наши западные партнеры в лице Соединенных Штатов Америки, Британии, Европейского Союза объявили об очередном пакете санкций в отношении России. Наверняка в Кремле понимали, что санкции будут введены. Означает ли это то, что Путин уже принял решение, что он готов к этим санкциям? И ведь мы понимаем, что это же колоссальные потери не только для экономики России. И в случае, если Путин начнет вторжение, это же колоссальные и человеческие потери. Он совсем безумен? Ми висновки можемо зробити, що так. Він, навіть судячи по засіданні Ради безпеки у Російській Федерації, ми бачили, наскільки члени Радбезу не готові говорити зауваження чи правду якусь своєму очільнику, пану Путіну. Тобто, то взагалі було засідання з незрозумілими, коли говорили про такі важливі речі, де економічні наслідки для Російської Федерації також мали б обговорюватися. Вони говорили про якісь нікчемні речі, і було видно, що путалися, навіть не розуміли, що відбувається і до чого їх схиляють, за що вони будуть голосувати. Тому давайте скажемо так. На сьогоднішній день ми вже знаємо величезні втрати для багатьох сімей, тих олігархів, які тримають в тому числі економіку Росії. Ми знаємо, що точно не очікували від Великої Британії про те, що великі капітали олігархів російських будуть заблоковані і накладені на них санкції. Мені здається, що це ті моменти, які не відчували люди, які можуть впливати на позицію Путіна. Зараз вони їх відчули. І от саме буде важливим, коли і «Газпром» відчує припинення зовнішньоекономічної діяльності, коли він уже зараз має величезні втрати від припинення сертифікації «Північного потоку-2», але відчує припинення зовнішньоекономічної діяльності щодо всіх продажів нафти і газу. І що буде тоді відбуватися? Цей колапс самого безумного має підштовхнути до прийняття виважених рішень в сучасному світі. Війною він тут не вирішить нічого для Росії. І я не виключаю, що подальший перебіг подій у Російській Федерації ми навіть собі уявити не можемо. Все може відбутися. Сегодня Верховная Рада Украины собралась на внеочередное заседание, и как раз сейчас рассматривают ваши коллеги принятие решения по введению чрезвычайного положения в Украине. Об этом ваш коллега Алексей Гончаренко, кстати, сообщил на своей странице Telegram. Он сказал, что в указ президента внесены предложения народных депутатов. Как вы думаете, вообще вы поддерживаете ли вы принятие и введение чрезвычайного положения в Украине? Насколько это сейчас целесообразно и что это будет означать для нас? Ми вже декілька разів говорили про те, що потрібно було би насправді вводити от такі обмеження, які передбачені указом, можливо, лише в 2 областях. Але президент бачить необхідність введення чрезвичайного положення на всій території України. Ми з цим можемо погодитися, якщо насправді всі ті недоречності і перевищення, навіть здорового глузду будуть виключені із указу президента. Мені здається, що сьогодні дуже багато, чи з вчорашнього дня дуже говорили про єдність в політичному житті, про єдність в залі Верховної Ради. І тому
Якщо президент пішов на зустріч депутатському корпусу, все ж таки виключив ті положення, які зупиняють політичну діяльність, які унеможливлюють роботу без цензури ЗМІ, це дуже добре. І наскільки я знаю, що ми зараз розглядається уже в Верховній залі той проект, в якому виключені всі ті положення, які дуже насторожили народних депутатів. Ну це дуже добре. В таком случае, каков ваш прогноз по итогу, если говорить о нашей готовности к возможному российскому вторжению? Насколько украинские вооруженные силы Украины сегодня готовы к такому вторжению? Как мы будем действовать и как вы предвидите обстоятельства? Знаєте, незалежно від тактики військових дій Російської Федерації, Україна готова до опору, і Збройні сили України, і територіальна оборона, і зараз той резервний склад, який може бути стати на захист України, також достатньо велика чисельність. Це люди, які вже пройшли випробування якраз в місцях бойових дій. І мені здається, настрій суспільства означає, що і тим більше нас забезпечили новітнім озброєнням, яке дасть нам можливість захищатися. І тому я навіть не думаю нічого такого, про що мріє Путін. Ми здатні себе захистити, і ми захистимо, я впевнена в цьому. Дякую вам дуже, пані Ніна. Чохсагловна, что в наше время подключились к нам в эфир. Мы желаем вам скорейшего выздоровления. Дякую Нина вам Южаніна. і всім нам спокою і миру. Аминь. Чохсагловна с Ниной Южаниной была с нами на прямой связи. Народный депутат Украины, фракция «Европейская солидарность». А я с вами вынужден попрощаться, но вы оставайтесь первым крымско-татарским телеканалом АТР. Буквально через 5 минут эфир продолжает информационная программа «Заман» на крымско-татарском языке. Наши журналисты расскажут вам о самых последних и актуальных новостях. Не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы в записи. И поддержать Первый крымско-татарский вы можете, подписавшись на наш Patreon. Ссылку также на экраны периодически выводят режиссеры. Можете проходить по этой ссылке, выбирать уровень поддержки и стать частью большой крымско-татарской семьи АТР. Это поможет нам продолжать работать на непростом информационном фронте. Сегодня мы нуждаемся в вашей помощи, так как в связи с недофинансированием телеканала АТР правительством Украины мы были вынуждены отключиться от спутников. И сегодня мы вещаем на нашем YouTube-канале, мы вещаем на сайте atr.ua, в кабельных сетях Украины, на IPTV. Можете устанавливать себе Smart TV и смотреть нас таким образом. И спасибо всем тем, кто поддерживает телеканал АТР, доверяет Первому крымско-татарскому. Куршкенджи.